Вже не за горами початок нового навчального року. А це означає, що школи і дошкільні установи знову відчинять двері для дітвори. У подібній ситуації, коли безліч дітей приходять до закладів з різних місць, хтось відпочивав з батьками на морі, хтось був удома, а хтось відвідував закордонні курорти, існує небезпека спалахів різних інфекційних захворювань. Одне з таких – гепатит А – є найпоширенішим у всьому світі. Аби уберегти дітей від можливої інфекції, фахівцями розробляються та впроваджуються спеціальні правила. Одні стосуються дітей шкільного віку, інші призначені для дошкільнят. Утренний період – це фільтр, робота фільтра. Діти в ясельних групах не приймаються без термометрії, осмотра кожи зерва і обов'язково опроси родителів. І робляться відповідні відмітки в журналі утреннього прийому. Діти старших садових груп – обов'язково опроси родителів. Вот на это надо обратить. Там не ведется журнал учета, там ведется опрос родителей. Однак це робота не лише вихователів і викладачів. Люди самі повинні дотримуватись певних вимог, аби не стати жертвою цього захворювання. Збуйник потрапляє до організму людини через рот, передусім із забрудненою питною водою, їжею, а також при використанні брудного посуду або немиті руки. Необхідно пам'ятати, що при будь-якій формі захворювання хворий є небезпечним. Тому найперше, що потрібно з метою раннього виявлення і з метою розповсюдження, необхідне раннє виявлення захворівшої дитини. Гепатит А – найбільш небезпечний для дітей дошкільного та шкільного віку. Більше третини хворих на гепатит А – це діти. Перші симптоми захворювання – лихоманка, загальна слабкість, втрата апетиту та нудота. Найпростіший і найдоступніший спосіб захисту і дорослого, і дитини від гепатиту А – дотримання правил особистої гігієни. Для пиття необхідно використовувати кип'ячену воду або воду з гарантованою якістю. Ну і, звичайно ж, утримуватись від вживання немитих овочів і фруктів, а також не купатись у заборонених місцях.